Велика Британія анонсувала, яку зброю найближчим часом відправить в Україну. Загалом з початку війни Сполучене Королівство виділило на військову допомогу понад 2 мільярди фунтів. Тим часом українські військові активно опановують усе нове озброєння, яке надають союзники. Детальніше Ярослава Марущенко. Харківщина. Українські військові вчаться користуватися протитанковими гранатометами СПГ-9, які Україні надали союзники. Ця зброя призначена для ураження танків, самохідно-артилерійських установок та інших броньованих цілей, а також для знищення живої сили і вогневих засобів противника. За хвилину цей гранатомет може здійснити до 6 пострілів. Поступила на озброєння наземна зброя як протитанкова, так і міномети. Зараз проводимо навчання наших хлопців для того, щоб вони упевнено могли працювати вже на нулях. Українські військові вчаться завзято і ефективно використовують зброю, яка надходить. Це підтверджує і військове керівництво Сполучених Штатів Америки. Зокрема, голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі заявив про те, що наші військові якісно використовують хаймерси. За його даними, ми не втратили ще жодної з цих ракетних систем. До того ж, у Пентагоні повідомили, загалом ЗСУ отримає 20 хаймерсів. В інтерв'ю виданню Financial Times міністр оборони Олексій Резніков заявив, впевнений, що західні партнери нададуть Україні снаряди для цих ракетних систем, які здатні вражати цілі на відстані 300 кілометрів. Про них мріють і військові. За допомогою Заходу, за допомогою доброї техніки і озброєння нового, я думаю, ми будемо йти вперед і вперед. Вже є домовленість, щоб нам вже просити 300-кілометрові ракети не на 70 кілометрів, а на 300 кілометрів. І вибивати вже склади їхнього забезпечення не в передній лінії, а бити по задній лінії. Попереду в українських військових знайомство з іншою новою зброєю, вже з Великої Британії. Напередодні міністр оборони Волес розповів, яке ще озброєння ми отримаємо найближчими тижнями. А це десятки артилерійських знарядів, сотні дронів і ще сотні одиниць протитанкової зброї, що ще більше посилить бойову здатність ЗСУ. Та освоєння нової зброї для українських армійців не настільки складне, як втрата побратимів на полі бою, зізнається військовий з позивним Андалуз. Дуже близьких і дуже хороших хлопців втрачаємо тут. І дуже багато вже моїх побратимів, кого я знав, і з ким я був, і з Ірпіня ще. Ми приїхали сюди. Якось, не знаю, неприємно на душі, дуже неприємно. Ви приходите з тим жити. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», СТВ, «Марафон», «Єдині новини».